На мене вже третє подання. Тобто було нарешті 2 роки тому від Шокіна, 8 епізодів, не довели нічого, відкликали нібито на доопрацювання, нічого нема. Друге було від Луценка, там кілька місяців тому відкликали, нічого не довели. Третє було від Луценка, причому з порушенням процедурним, тому що немає підозри НАБУ. Національне антикорупційне бюро після 2 тривалих часів допитів і після надання мною всієї інформації НАБУ закрило провадження проти мене. САП не подавав цей раз, mm-hmm. Тобто навколо юридична самодіяльність Юрія Віталійовича, він несе на мене вересні. А чому прокурори так далі люблять, кличуть на допити? Я зараз поясню. А тепер саме головне. Сьогодні вимочують просто, я думав, це фейк, ну це таке. Холодницький заявив, що вони разом з генеральним прокурором, просто вдумайтесь, це таке каже спеціалізований антикорупційний прокурор, заступник генерального прокурора України Назар Іванович Холодницький. Ми шукаємо причини, щоб внести нове подання на Лозового і Дейдея. Це взагалі як? Це мислимо взагалі. Це там, ми хочемо 37-й рік, але не знаємо як. Ми хочемо посадити, але не знаємо за що. НАБУ спростувало сьогодні інформацію, яка була в заяві Холодницького щодо того, що там по мені якісь є нові епізоди. Просто це банальний політичний шантаж. Юрій Віталійович Луценко хоче. І сьогодні до мене знову прибігали гінці. Юрій Віталійович Луценко хоче, щоб або до нього прийшов Ляшко домовлятися, і щоб фракція була лояльною, як є до генерального прокурора лояльною псевдоопозиційна фракція «Батьківщина», яка ніколи не голосує за бюджет, а коли там зайвий мільярд на прокуратуру голосує, яка голосувала за драконівські зміни до КПК, ініційовані Луценком, проти яких виступила адвокатська спільнота. Або щоб я за спиною пана Олега прийшов домовлятися. Тобто я хотів, користуючись нагодою, шановний Юрій Віталійович, вам черговий раз відповісти. Во, ніхто не буде з нашої команди розмовляти мовою шантажа. Далі. Сьогодні нарешті прийшла мені відповідь на мій запит Національного антикорупційного бюро, що відкрите провадження. Щодо того, я відкрито звертався з трибуни під час розгляду свого подання, тому що генеральний прокурор Юрій Луценко збрехав у своїй декларації, не вказавши колекцію зброї, і публічно підтвердив свою брехню щодо, вдумайтесь, 1000-метрового будинку в селі Стоянка Києво-Святошинського району, адже в тому числі із трибуни парламенту генеральний прокурор сказав, дозвольте я завершу, сказав, що це його будинок. Одначе, в декларації Юрія Луценка вказаним номінальним власником цього будинку Степан Васильович Нарембік, 75 років, 12 років на пенсії, все життя на Дубінській автобазі. Але зараз ми не про Юрія Луценка говоримо, але все ж таки є інші депутати, з яких зняли недоторканність, щодо яких є провадження, щодо яких є запобіжні заходи, внесені вже були застави, і зараз йдеться, наприклад, про Полякова, браслет або не браслет, буде чи не буде. Якщо я звик говорити компетентно, я не знаю зараз там з точки зору букви закону, чи справді Поляков має носити електронний браслет. Я вивчу це питання, тоді прокоментую. В цілому подання по Полякову було абсолютно юридично пустим для там людини фахової, навіть, вибачте, смішним. Тобто щодо Розенблата, ми абсолютно чітко бачимо, що є показова історія. Я хотів би, щоб глядачі чітко розуміли. Все розслідування по Розенблату вело Національне антикорупційне бюро. Юрій Луценко просто примазується, приписує собі їхні дії, насправді Розенблата кришує. Якщо вам цікаво, я детально розкажу. Я абсолютно згоден, тому що реально по надуманих дурницях. Я принісив це юридичної точки зору сміття в Раду і на регламентний комітет із трибуни показував це подання. У нас генеральний прокурор, вдумайтесь, по незаконному рішенню суду, я довів уже фактично, що воно незаконне, то там конфлікт інтересів суддей, це суддя Літвінова Печерного районного суду, яка там ручна прокурорська. Тобто мене звинувачують в несплаті податків за мощі, безбожний генпрокурор комуністичного виховання. Але я стратегічно зараз з колегою абсолютно згоден, тобто за реальні справи посадіть реальних злочинців. А що зараз відбувається? Зараз Генеральна прокуратура, в першу чергу, просто займається імітацією боротьби з корупцією. Щоб зрозуміти, те, про що... Генеральна прокуратура, да. НАБУ, САП, Генеральна прокуратура, МВД, в принципі, згоден, всі 12 антикорупційних органів. Я абсолютно згоден, пан Вадим, але подання вносить Генеральна прокуратура. І, в принципі, такими діями ця надзвичайно поважна, я це кажу щиро, як державна інституція, перетворюється в посміховисько в очах там, людей з юридичним фахом і дискредитована. А тепер саме головне.
Щоб дати відповідь на питання, чому воно якось так, да, от справді серіал, давайте коротко пройдемося. Давайте відкинемо Шокіна, він і по мені робив подання, і воно було не менш необґрунтованим, ніж два вже подання Луценка. Я знаю, яке вони зараз готують по мені четверте подання. Я, до речі, це ексклюзив для вашого каналу. Я зараз готуюсь звертатися до книги рекордів Гіннеса. Я з помічниками дуже багато шукав в відкритих джерелах, чи були такі прецеденти в світі. Їх не було, щоб на одного депутата було чотири подання Генеральної прокуратури. Ніде в світі такого не було. У мене буде така рисочка. Тут можу Юрію Віталійовичу подякувати. Давайте пройдемося ретроспективно по Луценко. Да? Бо він тільки політичну відповідальність несе там, за дії ГПУ часів Шокіна, оскільки був публічним адвокатом Шокіна, агітував депутатів за нього голосувати. Фракція Радикальної партії і щодо Луценка, і щодо Шокіна голосувала проти. І це, до речі, одна з додаткових причин подань. В генеральний прокурор просто мститься нашій команді Радикальної партії. Давайте дуже коротко пройдемося. Новинський, ми проголосували щось, Луценко довів, нічого. Онищенко, ми проголосували щось, Луценко довів, нічого. Зараз проголосували, ну, по Розенблату це інша історія, це НАБУ. По Лякову, Онищенко це теж НАБУ, я хотів би нагадати, що Онищенко це НАБУ. По Полякову все розвалиться, тут я певен. А по Довгому, який не свята людина. Ну це ж смішне подання. Зараз таким поданням, де людину звинувачують в порушенні регламенту, де його порушувало за такою логікою разом з ним 68 народних депутатів, 68 депутатів Київської міської ради, серед яких була фракція соцпартії тодішньої, куратором якої був Юрій Луценко, який в те скликання очолював список соцпартії до Київської міської ради. Це 2006 року, а не 8, як багато хто плутає. Більше того, він тільки сильніше зробить Довгого цим поданням. А по Добкіну, дивіться, а тепер самий тонкий момент. Подивіться по Розенблату. Вроді чесні, судим депутати з БПП. Доходить до голосування за дозвіл на арешт, фракція БПП не додає голосів і дозволяє таким чином Розенблату уникнути відповідальності. По Добкіну був такий самий договорняк, але вийшла нестиковка, вийшла зі сторони домовленості така сама, яка, можливо, була і по Новинському генеральним прокурором, така сама, як по багатьох депутатів з Опоблоку, по яких просто лежать під сукном, і він не вносить, Луценко, я маю на увазі, за щось торгується. Так, по договорнику був збій. Я з нетерпінням чекаю, коли Добкін заговорить, про що вони домовлялися щодо його подання з генеральним прокурором. Я розумію чисто по-людськи там емоційний накал Михайла Марковича, але я абсолютно певен, якщо зараз Луценко, який сам думав, що голосів не буде за арешт, не розрулить це питання, то через якийсь час Добкін заговорить і розкаже правду. Я вважаю висловлення Михайла Марковича некоректними і знаю Олега Ляшка як людину, яка залізно тримає своє слово. І знаю багато років і бачив дуже важких, непростих ситуаціях. Він людина слова, людина залізної волі. Бог суддя Михайлу Марковичу за його висловлювання. І я розумію і думаю, що чисто по-людськи можна йому зараз пробачити. Людина розраховувала на одне, отримала інше. Тобто зараз далі він згадав, Михайло Маркович згадав, що я не голосував, я був хворий. І мене не було, ну, я прискажу відверто, тобто я мав там деякі, мене загострення було по алергії, мене на роботі не було фактично тиждень, я приїхав в Раду на один день, коли було розгляд по мені, що воно, я міг піти на лікарняне абсолютно з чистою совістю, але я розумів, що як цим будуть маніпулювати, як цим будуть маніпулювати в медіа. Щодо того Олега Ляшка, який технічно там не встиг поголосувати, але і тут дуже показовий момент. Припустимо, уявіть, що я спеціально не говорю. Ну, наша фракція, і це пан Вадім підтвердить, і це пан Михайло підтвердить, і це підтвердить будь-який депутат, який слідкує за голосуванням. Фракція Радикальної партії в 99 випадках ми голосуємо синхронно, ми залізна команда, ми за закритими дверима можемо годинами обговорювати кожне питання, ми виходимо з одним рішенням. Інколи людина може проголосувати не так, як вирішили на фракції, для цього треба підійти в лідера, спитати дозвіл. У нас залізна дисципліна, і така ж дисципліна буде всій країні, коли за підтримки людей, в тому числі глядачів 112, Олег Ляшко стане президентом і залізною рукою наведе порядок
Україні. Ну, давайте не тепер будемо чиста, зараз просто, гасла політичні кидати, ми розбираємося в конкретних ситуаціях. Шановні люди, чиста математика. Без голосів радикальної партії, яка проголосувала на 90%, в тому числі за подання на арешт Добкіна, не вистачило би голосів на арешт Добкіна. Добкін розраховував зовсім на інше. Він справді багатьох людей просив, але в нього там був договорняк з ГПУ. Я не можу озвучити, звідки я це знаю, від колеги Михайла Марковича по фракції, бо я давав слово не говорити, а своє слово тримаю. Я абсолютно певен, що через якийсь час, якщо справа Добкіна не розвалиться, от якраз він заговорить. І це пане, буде, пане Андрій, а коли це буде ви зможете цікаво, розповісти це про цей договорняк між Генпрокуратурою і Михайлом Добкіним? Але швидше все-таки Луценко всю цю ситуацію для себе неприємно розпетляє. Буде таке саме от спущення, як по Новинському, як по Клюєву нічого не довели, як по Онищенку, так само буде, як по Добкіну. Якщо того не буде, тоді буде цікаво. Пане Вадим. Да. Дивіться, я до вас хочу звернутися, як і до інших колег звертаюся. Всі, які декларують себе українцями. У нас в жодному випадку війна не індульгенція. Якщо людина вчинила злочин, має відповідати. Але зараз абсолютно кричуща ситуація, і це підтвердять колеги, які разом зі мною цим займаються. І Юрій Тимошенко, і Ігор Мосійчук, і Ігор Луценко, Дмитро Лінько, Віктор Вовк, який завтра зі мною йде до суду, Олександра Горбачова. Продажні судді, а більшість, 99% суддів, кончено продажні животні. Вибачте, ну це правда. Я думаю, що 100% зараз громадян, ну 99, крім самих цих суддів, зі мною зараз погодяться. Просто по безпреділу часто списують злочини на тих людей, які треба дати ордена. Є легендарний в мене на Рівненщині підполковник Збройних сил України Олександр Горбачов, нагороджений, до речі, чинним президентом орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня. У мене сьогодні була його матір. Його завтра судить продажний Сіверсько-Донецький суд. Намагаються, там є спроба підкупу судді зі сторони місцевого олігарха Сватова, якого просить відвертий бандит Куницький, сина якого, пане Андрій, артилеріста ЛНР. Дозвольте, так, дозвольте імен, це найважливіше, а хто, кому треба, ті знають. Просто відверті злочинці, які кликали сюди «Руський мір», які знищували Україну, вони зараз намагаються через фальсифіковану справу позбавити волі, точніше вже позбавили, завтра буде суд, я буду виходити по скайпу через з Київського суду апеляційного підполковника Збройних сил Олександра Горбачова. Це відвертий безпреділ. Я хотів звернутися до вас, пане Вадім, і попросити долучитись до того, тому що критично і до захисту цього героя. Тому що критично мало наших колег з вами, на жаль, цим займається. Я хотів би подякувати, в тому числі персонально, члену вашої фракції, пані Ірині Суслову, яка сьогодні теж зустрічалася з матір'ю цього героя, теж допомагали. І закликати всіх колег не бути байдужими до долі добровольців, на яких списують злочини, які по безпреділу продажні судді зараз щімлять, просто знущаються, забирають людей волю. А до тих добровольців і волонтерів, яких нас чують, що ви маєте знати, хай не багато, але є в Раді люди, які завжди при першій нагоді будуть захищати вас. Тому що ви захищаєте Україну, ви робите найдорожче, ваша праця – подвиг. Не всі це розуміють, але такі люди є. Після, для мене, як людини, яка прийшла з вулиці, яка багато спілкується, я маю на увазі там з вуличних акціях, людина, яка багато спілкується з вуличними активістами, мене часто не сприймають за ці слова, але я якраз до них зараз закликаю. Неможлива сильна держава без сильних силовиків. Це очевидна аксіома. Водночас я за легалізацію зброї. Да. Водночас я співавтор цього закону, і це правильно. Наведу вам простий приклад. Я вивчав світовий досвід. Ну, нічого ж нового придумати неможливо. Немає в світі такої країни, де легалізація зброї не призвела до зменшення вуличної злочинності. Причому, що приклади, ну, які тільки завгодно. Від Сполучених Штатів, світової домінанти, до, вибачте, Молдавії. Тут і Молдавія попереду нас, бачите, воно могло б смішно виглядати, це і так. Безвіз раніше отримали, зброю легалізували раніше. В Україні катастрофічний приріст вуличної злочинності. І тут, колеги, праві, є вуличний синдром. Причина його в тому, що, на жаль, держава не допрацьовує, а по-чесному майже толком не займається соціалізацією бійців. На це мають бути серйозні державні програми, тому що в
Та ж легалізація зброї безумовно потрібна, особливо враховуючи об'єми нелегальної зброї. Тобто, за яку має бути випадку легалізації, найсуворіша кара. Людина, яка має зброю, вміє з нею поводитися, це аби вже інший рівень відповідальності. І коли якийсь негідник, який там може в бабушки забрати сумку з пенсії, буде знати, що бабушки якийсь там простий погоджений пістолет, і вона його дістане, може вона не вміє ним виселити, правильно? Mm. Але він 10 разів подумає. Немає в світі країни, де легалізація зброї не призвела до падіння вуличної злочинності. Тут дійний резонанс один, знаючи, наскільки Генеральна прокуратура нинішня любить маніпулювати фактами, я сьогодні в день звернувся до журналістів Української правди, які, посилаючись на перечника ГПУ Ларису Сарган, поширили інформацію недостовірну щодо того, що немає в єдиному державному реєстрі зареєстровано провадження щодо злочину, яке НАЗК зробило щодо Олега Ляшка. Я викинув їм, скрін з витягом з єдиного державного реєстру. Вони визнали, що це так, написали нову новину. Я не виключаю тут маніпуляції, тому що ви ж самі знаєте, як легко, маючи вплив на силові структури, цю статистику підмалювати. Але є два моменти. Припустимо, вона правдива. Я, в принципі, собі вірю, що за рік могло бути зниження, відколи поїжджала весь цей грузинський десант з поліції, тобто Георгій, начальник ВБ, Хатія Деканоїдзе, в першу чергу, оцей лорд Кіпанідзе з Одещини та інші, вони приносили велику шкоду. Та ж, я просто чув і від тодішнього уже генеральний прокурор, уже тодішній Луценко, рік тому, коли я виступав на комітеті правоохоронному, підтвердив цю інформацію. В Одеській області за перші 6 місяців 2016 року приріст вуличної злочинності, вдумайтесь, за 6 місяців, 1047%, в десятеро фактично. Тобто в 16-й рік, навіть з кінця 14-го, коли почав заходити, грузинські гастролери були призначені, і що ми вважали помилкою з першого дня засуджені, були назначені на високі посади національну поліцію, вони більше працювали на шкоду, це росло. Щодо ситуації... Можна завгодно говорити про грузинських гастролерів, але в Дніпрі розстрілюється до Та не тільки в Дніпрі постійно, давайте говорити так, як є. Ситуація в Дніпрі справді кричуща. І глибоко співчуваю родинам загиблих і їхнім друзям. Я від своїх дніпровських друзів знаю, що ці хлопці були достойні і що розстріляли їх відверті бандити. Разом з тим, давайте говорити так, як є. По всій країні постійно виникають силові конфлікти, часто з перестрілками, і на превеликий жаль, героїв фронту, бійців, які там були, часто затягують все це. І причина всьому цьому, що держава не допрацьовує щодо соціалізації бійців. Да, людина, яка прийшла в фронт, може мати посттравматичний синдром. От я наведу простий приклад. Я закликаю всіх одного помічника, хто був на фронті. У нас в фракції це зробили фактично всі. У мене є, у Олега Ляшка, у Сергія Скотовського, у Сергія Рибалки, Ігоря Посічука, Дмитра Лінька. Берігати життя, але інфраструктура повинна бути краще. Це питання філософії. Безумовно, та інфраструктура щодо громадського транспорту, яка є по всій країні, вона не відповідає там європейському рівню. А дуже хотілося, щоб він людей був таким. Але тут інше, наприклад, тут має бути окрема державна програма там залученням досвіду успішних мерів, як розвантажувати, тому що проблема ж з пробками ж не тільки в Києві, в Україні. От, наприклад, мені подобається дуже симпатична ідея про перенесення адмінбудівель в інші райони міста. Воно б розвантажило достатньо, тому що Київ чим складніше, в Києві там центр навколо центру сконцентрована завелика кількість офісних центрів, міністерств, інших державних установ, через це от через це неймовірні затори бувають.